Замість кіна на дошці оголошень усміхаються політики. У селі Стільську 693 виборці. Три десятки голосуватимуть вдома. Не знаю, чи що зміниться. Не знаю, не можу сказати. Але будете голосувати? Буду. Буде. На виборчій дільниці готують свято волевиявлення. Завішують кабінки для голосування. Ще немає такого. Треба ще дві реєчки дати. Між виборами дільниця слугує за дискотеку, тож і освітлення відповідне. У найближчі дні мають вкрутити додаткові лампочки. Єдиний недолік, який тут у нас є постійно, це мале освітлення. Але добре, що вибори є такий повний світловий день, ще осінь є, розумієте, якби то було десь зимою, темніє дуже скоро. Але я думаю, що ми знайдемо електрика і зробимо освітлення. Так що в нас буде все в порядку. На сусідній дільниці у селі Тростянець усе готове до виборів. На днях тут розвісять плакати з кандидатами-мажоритарниками. У нас є телефон, є вогнегасник, є кабінки для голосування, скриньки. Готова дільниця до виборів. Селяни кажуть, цьогорічна кампанія відрізняється від попередніх тим, що кандидати роздають менше обіцянок. Нічого вони там не обіцяли, нічого вони не говорили, що там щось, знаєте, зразу покращення буде, як то люди задають питання і дороги, і так далі, особисті такі. Я особисто дивлюся реально на речі. Не може нікому нічого особисто людина зробити. В першу чергу повинно щось в державі бути, а тоді поміняється в нас тут на місцях. Але я за ту люстрацію, за нових хлопців, отакі, які там в АТО, передовики хлопці. Всі чіпхають до влади, всі до всього прийде до того. І то я так дам, я в чаті дам, різні в чаті. А пенсії дали 100 тисяч, то і газ заплати, світло заплати, сім'ю прогодуй, і все, і так, і жи як хочу. Люди розчаровані у політиках, жити краще не стало, тож хочуть, аби вони щось робили для держави. Звичайно, хотілося б, щоб були нові обличчя в парламенті. Ще поки думаю, знаєте, ще трошки часу є до кінця тижня, а так навіть не знаю, кому вірити, знаєте. Проте дехто ще досі не визначився з вибором. Ольга Зеліско, Роман Миленький, головні новини Львова.